зараз я би хотів поговорити про лінійку педалів, які робить компанія EBS. Це аналогові примочки. Вони відрізняються від цифрових, напевно, теж, в першу чергу, тим, що тут збережена теплота звуку. Може, вони не такі чисті, може, вони не такі ідеальні там стосовно шумів, але саме важливе, мені здається, для звуку – це, от, власне, тембр і теплий звук. От, власне, аналогові педалі це передають. Ось така лінійка педалів, і є спеціальний стенд, на який вони монтуються, є спеціальний кейс, в яких вони возяться. Це все дуже зручно і якісно. Yeah.